Вітаю в ефірі «Тема дня» в студії Катерина Лисюк. Від сьогодні супутниковий сигнал українських телеканалів кодується. Для їх перегляду необхідно придбати додаткову приставку та вносити щомісячну абонплату. Чому кодується супутниковий сигнал українських телеканалів, як це вплине на інформаційну безпеку України та що робити тим, хто не може або не бажає платити за перегляд супутникових українських телеканалів. Про це поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем в студії Сергій Бондур, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33, тож ви можете поставити свої запитання нашому гостю. Отже, Сергію, хто прийняв рішення про кодування і чому? Ну, офіційно рішення прийняли самі медіагрупи, окремо одна від одної, за відсутності будь-якого зговору, тому що це, як ми знаємо, карна річ. На сьогоднішній день вони дійсно вимкнули основні телеканали. В основному це інформаційно-розважальні канали, які очолювали всі рейтинги України, які мають найбільшу кількість глядачів. Рішення це було прийнято керівництвом цих медіагруп чи медіахолдингів, як особами юридичного права, як комерційними особами. І згідно законів України, жодний державний орган, чи тим паче регуляторний орган, не має права втручатися в фінансову чи редакційну політику медіакомпанії. Тобто Нацрада, яку якраз ви представляєте в нашій області, важелі впливу на це немає взагалі? Нацрада важелів впливу офіційних, карних чи яких б то не було, наглядових, звичайно, не має. Це питання було відоме з 2011 року. Це питання Національною радою активно обговорювалося, залучалася громадськість. І саме таким чином здійснювався тиск на медіахолдинги, на їх фінансове керівництво, аби переконати їх, що все-таки не варто. Не настільки ті гроші будуть великими, аби варто було ризикувати інформаційною безпекою держави та змушувати наших людей викидати зайві гроші за те, що вони вже чи купили, чи оплатили, власне, дивлячись цю рекламу. На жаль, от 8 років це вдавалося. А все-таки 4 місяці тому було прийнято і оголошено це рішення як остаточне. І жодні намагання побесідувати, жодні намагання переконати в тому, що це не зовсім вірний крок, і фінанси – то, що не все, на жаль, ні до чого не призвів. Як ми бачимо, сьогоднішній день ми зустріли вже без основних телеканалів, без Інтера, без Плюсів, без України, без СТБ, і без каналів, попросту кажучи, Фірташа, без каналів Коломойського, без каналів Ахметова. А всі ці медіагрупи вимкнулися, закодувалися. Але давайте відразу на початку розмови скажемо нашим глядачам чітко, що це торкається тих, хто дивиться телебачення через супутникову тарілку. Виключно і лише. Тому що мені вже сьогодні телефонували люди і питали, а як, сьогодні не відмикають? Сьогодні не кодують? Скажи, а що сьогоднішнього? Я питаю, а ви дивитеся як? Через антену. Або там у мене там НКТВ. Ні, кажу, вас не закодують. Тобто для тих, хто приймає це на ефірну антену, цифрового ефірного телебачення, Т2 по-простому в народі. Для тих, хто отримує послуги кабельного телебачення. Для тих, хто бере сигнал з інтернету, IPTV, OTT, це вже неважливо, які сервіси. Це не має значення. Це має значення для тих, хто поставив супутникові тарілки і приймав безпосередньо з супутника. До цього часу безкоштовно. Зараз вони закодували і кажуть, купуйте пристрій, купуйте карточку, платіть нам щомісячну абонплату, як це платять ті, хто бере послуги кабельного телебачення чи IPTV. І тільки тоді дивіться телебачення. Так, пропоную продовжити нашу розмову сюжетом наших колег з UA1. Вчора вони підготували якраз матеріал про причини та наслідки кодування. Тож, прошу, шановні глядачі, переглянемо.
приобрели. Придбали на базарі супутникову тарілку. Майстра привезли і нам її встановили. Пенсіонер Анатолій Зуєв супутникову тарілку придбав 11 років тому. Разом з тюнером заплатив 500 гривень. Відтоді за телебачення не платить. Про те, що тарілку встановив неофіційний супутниковий оператор, Анатолій каже, дізнався 3 тижні тому. На телевізорі з'явився напис «З 28 січня сигнал буде закодовано». Чоловік улюблені програми дивитися хоче, проте послуга не з дешевих. Час на сьогоднішній день він стоїть. Сьогодні він коштує 1000. Почнемо з того, що це дуже дорого. Сам тюнер, встановлення і щомісячна оплата від 50 гривень – це з новим тюнером. Ну це ще терпимо, але для літніх людей це дуже важко. Закодувати свій супутниковий сигнал збираються. 1+1, СТБ, Новий канал, ICTV, Інтер, Україна та інші. Загалом це 24 телеканали. Директор департаменту мовлення холдингу 1+1 медіа вважає, кодування зменшить піратство на телевізійному ринку. По-перше, у нас є зобов'язання перед правовласниками контенту, який ми закупляємо. По-друге, це боротьба з піратством. У нас дуже поширено зараз піратство, і ми якраз, якщо брати там світові рейтинги, то ми по піратству якраз в лідерах. Закодувати сигнал своїх каналів хотіли ще 7 років тому, розповідає піар-директор медіагрупи «Україна» Олена Шрамко. Та через повільну відмову від аналогового телебачення зробити раніше це не могли. Ми, як будь-який бізнес, думаємо, звідки нам отримувати прибутки. Абоненти кабельних мереж, абоненти інтернет-телебачення – всі ці люди сплачують, а лише десь приблизно 4 мільйонів домогосподарств вони не сплачують за цю послугу. І, тобто, ми вирівнюємо в правах наших глядачів. Щоб дивитися закодовані телеканали, треба купити тюнер від одного з 2 офіційних провайдерів – Viasat чи ExtraTV. Або ж перейти на інші види телебачення – кабельне, цифрове Т2 або ж інтернет-сервіси – OTT та IPTV. Не збираються кодувати свій сигнал у всі інформаційні телеканали – «Прямий», «П'ятий», «112 Україна», «Ньюзван», «24» та інші. У відкритому доступі на супутнику залишиться і суспільний мовник. В назві «Суспільного» є причина тому, чому ми не кодуємося. Ми суспільне, і люди платять за те, щоб ми робили свою роботу і показували їм результати її роботи. Вони вже заплатили, їм немає за що платити за кодування. Член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Сергій Костинський вважає, кодувати сигнал в умовах війни та анексії недоречно, бо російські канали залишаються у вільному доступі. Однак це рішення комерційних мовників, тому регулятор на нього впливати не може. На мій погляд, це потрібно робити, але недоречно робити саме зараз, в умовах війни, в умовах окупації. Наші громадяни мають отримувати сигнал всіх українських телеканалів для того, щоб залишатися в українському інформаційному просторі. Жителі анексованого Криму та тимчасово окупованих територій Донбасу зможуть дивитися закодовані канали, каже директор з продажу компанії «Viasat» Антон Юр'єв. Потрібно буде замовити тюнер через інтернет та самому його забрати, приїхавши на підконтрольну Україні територію. Купувати нову тарілку не треба. Ціна тюнера з маркуванням УТБ та новою системою захисту коштує 1099 гривень, а щомісячна оплата коливається від 59 до 299 гривень в залежності від пакету. Все одно мені доведеться купувати тюнер, щоб працював телевізор. Без нього я не можу. Отже, пане Сергію, запитання, скільки українців, і, зокрема, жителів Миколаївської області, взагалі, скількох торкнеться ця проблема, торкнеться це питання, і закодовані канали вони побачать на своїх телевізорах? Ну, як ми вже згадували, це торкнеться лише тих, у кого супутникові антени, так, супутникові приймачі. Знову таки, Т2, кабельні оператори, інтернет, тут воно цього не торкається. А те, що казали менеджери медіагруп, що вони мають точні підрахунки про те, що от, там, 4 мільйони господарств, може воно і так. Але ці цифри отримані яким методом? Що от у нас приблизно от стільки дивиться кабельне, там є точні цифри, бо ми платимо за абонента. Да? А ось приблизно стільки купили собі Т2, ось приблизно стільки працює з інтернетом, бо там теж лічильники, які на кабельному цифровому стоять. А оці дві цифри, хто дивиться Т2 і хто дивиться супутникові, це десь, ну,
Отак от, приблизно. Тому що, звичайно, ніхто в Україні не має права ходити за вами і рахувати, куди ви потратили свої гроші, яку тарілку ви купили, який канал ви дивитесь, яку газету ви виписуєте. Вибачте, це не дозволено нікому. А тому сказати, скільки точно людей поставили собі супутникові тарілки, скільки це торкнеться, ми не можемо. Але те, що виводять самі комерційні провайдери, і про це вже неодноразово казали, зараз, власне, після повного введення Т2 і тої ситуації, яка після цього склалася на ринку, власне, порівну на чотирьох діляться. Хтось каже, що хтось до 30%, хтось до 20% знижається, але в середньому десь по 25%. От дивіться, 1 200 000 Миколаївська область. Ми маємо те, що на всякий, про всяк випадок не менше, ніж 300 тисяч людей торкнеться ця біда. Це люди, які неофіційно собі встановили ці супутникові тарілки. А офіційно? На них дозволу ж не потрібно. А офіційно? Через офіційних провайдерів? Але це вже перед людьми ця задача постала зараз, ось у січні місяці. А до цього такого не було? Ну, звичайно, ти купуєш тарілку, ти купуєш приймач, який тебе влаштовує. Якщо ти хочеш дивитися якісь тематичні канали, футбол там, чи якісь сучасних фільмів, прем'єр, показів, чи так, ці канали, як правило, були платні, то в людей вже є приймачі із карт-рідером, із місцем для картки. І тоді вони окремо це оплачували. А там за канал футбол, скажімо, там 90 гривень, футбол 1, футбол 2. Цим людям це ситуація з платним телебаченням. Але за все інше, за те, що йшло у нас в ефірі, вони не платили. Воно апріорі, згідно закону про телебачення, радіомовлення, входить у всі кабельні мережі. Воно є в системі Т2. Воно, знову-таки, згідно закону, входить до мереж IPTV. До тої послуги, яку надає провайдер. Тому ці канали йшли безкоштовні. Зараз це саме у тої четвертини населення, яка дивилася супутник і тільки супутник. І виникла проблема саме з цими українськими каналами рейтинговими, які раніше йшли безкоштовно. Тепер вони просто будуть платити. Тепер вони закодовані, в них там чорне поле, написано сигнал закодовано. У декого, в кого старіші тюнера, ресивери, приймачі загалом. А там відсутній сигнал, може бути написано, чи там помилка тюнера. Ну так, тобто він не може бачити цей канал. Так, для цього треба через інтернет чи по телефонам виходити на провайдерів Vision TV чи Extra TV. Це два основних провайдера в Україні. А вони два тільки і є. Дивіться, є інформація, що найбільше у світі супутникове телебачення дивляться у США, це 16 мільйонів домашніх антен. Друге місце за Німеччиною, це 12,4 мільйона абонентів. І замикає топ-трійку Японія 10 мільйонів 620 тисяч. У сусідній з Україною Польщі наразі 2,5 мільйони користувачів. В нас ви кажете про те, що десь чверть населення користується саме домогосподарств супутниковими тарілками. Я попередив, це приблизні цифри, які я взяв саме з розмов. Це я навіть не можу сказати, наскільки вірна цифра, яка була названа співробітницею цією 1+1. А коли вона казала про 4 мільйони домогосподарств, я все-таки думаю, що це деяке перебільшення в розрахунках. Навіщо це робиться, я не знаю, але ну, 4 мільйони, відверто кажучи, навряд чи. Я зрозуміла. Отже, бажання власників телеканалів і медіахолдингів отримати гроші з тих, хто їх дивиться, це їх право і логічне абсолютно прагнення для бізнесу. А чому таке рішення прийняте саме зараз? Ви знаєте, отут мені важко щось сказати. Я розумію, коли це обговорювалося 11-12 року. Я зовсім не розумію, власне, серед людей, які безпосередньо не пов'язані саме з медіагрупами, я жодного разу не зустрів людину, яка б зрозуміла, чому саме зараз. Звичайно, є деякі там теорії, але про них я, вибачте, казати не буду, тому що не маю права. То не мої теорії.
Я зрозуміла. Чи можна вважати канали, які відтепер будуть закодовані для користувачів, людей, які користуються супутниковими тарілками? Чи можна ці канали вважати інформаційними? Чи, скоріше, це розважальні все ж таки канали? Тому що ми бачили в сюжеті, це 4 медіагрупи, великі медіагрупи, в яких є абсолютно різні види каналів. Давайте скажемо чесно, у цих медіагруп є як чисто суто розважальні програми, а, ну, можна до розваг віднести, звичайно, і спорт, так. А є канали інформаційні, але, як ми бачимо, наприклад, раз уже мова йшла про групу 1+1, вона закодувала всі свої інформаційно-розважальні канали, або, скажімо так, піар-канали, які здатні звернути глядача до певного менталітету, до певного, які формують певний склад думок, а не безпосередньо повідомляють новини. Неважливо, там, які, наскільки вони об'єктивні, чи десь вони упереджені, але суто новини подають. А такі канали, от, на які ми зійшли, це інформаційні. Іде потік інформації, тобто хай це буде вбили-зарізали, але це теж інформація. Або ж це інформація про дійсні події, які відбуваються в державі, в світі, між нами з вами. А то, наприклад, ті ж самі плюси Уніан поки не закодували. Свій чисто інформаційний канал, отакий іде, вони його не кодували. Вони закодували 1+1 інформаційно-розважальний, вони закодували 2+2 розважальний, кіношний. І далі, далі, далі група «Україна» закодувала свої футболи, вони були закодовані. Вона закодувала канал «Україна», але знову «Україна-24», яку вони, зважившись на кодування, тут же швиденько організували, реорганізували. І вона зараз є і в ефірі, і на супутнику. У відкритому доступі, тому що це чисто суто інформаційний канал, де йдуть саме новини. Новини викладені, ну, з точки зору саме цієї редакції. Я зрозуміла. Негативно оцінює рішення про кодування сигналу супутникового телебачення докторка політичних наук, професорка, завідувачка кафедри політології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Наталія Ніколаєнко. Прошу. Кодування каналів, на мою думку, негативно вплине взагалі на інформаційний вимір російсько-української гібридної війни. По-перше, населення в сільській місцевості в основному приймає канали найбільш популярні. 1+1, Інтер, звідти отримує інформацію. А отже, на якийсь певний період буде позбавлений отримувати інформацію. А оскільки на тарілці, так звані, висять ще інші канали, в основному російського мовлення Російської Федерації, то зрозуміло, що буде однобічна подача інформації. Саме це з причини, я не скажу, що це щось занадто буде велика проблема, але це суттєво погіршить інформаційну складову саме сьогоднішніх подій. Я вважаю, що це на сьогодні просто недоречно. Я розумію, як можливо, якісь там інформаційні всі ці специфіка, технології. Я вдаюся лише в політичну площину такого рішення. Наші громадяни не готові поки що ось таким чином сприймати. Тобто більшість населення в сільській місцевості на сьогодні, і я спілкувалася з багатьма жителями сільської місцевості, мене запитували, як їм буде в даній ситуації, не готові люди до такого кроку. Ну, вони вважають, що це крок держави. Я почала говорити про те, що це кампанії, що це певна інформаційна політика. Громадяни, особливо повторюю, сільської місцевості, до цього не готові. Не у всіх пенсіонерів є можливість оплачувати інтернет. В зв'язку з останніми подіями по сплаті газопостачання, це просто викличе ну, негативну таку тенденцію, ще раз наголошую, в сільській місцевості. В місті там трішки краща ситуація, тому що телебачення менше дивляться, все-таки телебачення сприймають через інтернет, більше каналів, більше можливостей, а ось в сільській місцевості це спричина саме ось такий негатив. У
Отже, Сергію, які є альтернативи для громадян, які бажають, котрі бажають і далі дивитися канали, які зараз закодовані, але не можуть або не хочуть платити ці суми, цю абонплату? Ну, як вже сказала Наталя Ніколаєнко, ми бачимо, що в містах альтернатива є. Саме тому трохи краща ситуація. В містах дешевший інтернет, тому що він є у місцевих провайдерів, він є кабельний. В сільській місцевості ми беремо лише супутниковий інтернет. Ці провайдери, як правило, дуже дорогі або дуже паршиві. Телебачення там не скачаєш. А передавачі Т2 стоять у містах. І в сільській місцевості, так, будь ласка. До речі, про це. За інформацією на сайті Товариства з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», компанія, яка забезпечує поширення сигналу цифрового телебачення в Україні, на Миколаївщині встановлено 5 передавачів в обласному центрі, а також у Березнегуватому, Новому Бузі, Вознесенську та Первомайську. Можемо бачити схему поширення сигналу на карті, вона позначена червоним кольором, і приблизні контури районів Миколаївщини дуже багато прогалин. Чому саме так розташовані передавачі і чи може бути збільшено покриття в нашій області? Покриття може бути збільшено, але не найближчим часом. Національна рада рік тому подала заявки, якщо оператор мене вибачить, я підійду до карти, подала заявки на встановлення передачів, аби закрити оцю білу пляму. До того, що тут є місця, де показує, але насправді отут нема покриття. Угу. Це Веселинівський, Березанський райони, його там нема. У Веселиново планувалося поставити Красному і поставити в Єланці, щоб хоча б оцю білу пляму закрити. Да. На жаль, цього поки що не відбувається. Причину оголошують дуже просту. Є розподіл радіочастот, вони дефіцитні. Зараз багато частот йде на технічні потреби, йде і на розвиток новітнього широкосмугового інтернету. Але ще втручається й те, що ми на прикордонні, на узбережжі Чорного моря, відлуння, перешкоди, погодження з іншими країнами. Тому навіть у місті Миколаєві, як ми бачимо, досі в аналізі працює, наприклад, 35-й канал, немає можливості йому надати місце в цифрі. До речі, про близькість до моря. В Очаківський район на цій карті позначено, що він весь покритий, але насправді через ландшафт там дуже багато прогалин і сигнал майже, ну, дуже поганий сигнал, або майже немає. Я відправлю не то, що дуже прогалини. Власне, лише та частина Очаківського району, яка ближче до міста Миколаєва, mm-hmm. знаходиться на горі. Ближче до траси. От вона і перекрита Т2. Саме місто Очаков, повністю курортна зона, власне, прикордонна зона, так, коса. І найближче ОТГ до Очакова. Звичайно, те, що закривається очаківськими кручами, все це без Т2. Ми сьогодні поспілкувалися телефоном з головою Чорноморської об'єднаної територіальної громади Андрієм Дмитренком. Він каже, що люди до нього ще не зверталися з проблемою щодо кодування сигналу, але висловив своє ставлення до такого рішення медіахолдингів. Тож, прошу. Я принципово говорю за те, що для населення нашого, якщо в разі, якщо сигналу даного не буде, я не знаю, є він чи немає. Ну, я ще ніхто не звертався з цього питання. Ну, так і знаю, що ніхто ще з цього питання не звертався, але в моєму розумінні, що українські канали, хоча б основні, повинні бути з вільним доступом. То, що, ну, ми ж якусь, во-первых, ну, національну ідею повинні доносити до людей, це раз. Во-вторых, російські ж канали, ну, не закодировані, тому... В наших умовах, коли йде гібридна війна, теж це нам не на руку, скажімо так, для правильного формування общественної думки в населення. Тому я не думаю, що хтось на цій кодіровці сильні гроші підніме, але проблем, скажімо так, з донесенням потрібної для України інформації можуть виникнути. В чим цілому, я вважаю, що це закодірувати українське, а ставити русське – це неправильно. В нас залишається дуже мало часу, тому моє останнє запитання. Це рішення закодувати 23, за деякими даними 24 українські телеканали.
Наскільки це рішення вплине на інформаційну війну, на, як сказав пан Андрій, на гібридну війну між Росією і Україною, наскільки це погіршить ситуацію? Ваша думка? Обоє ваших телефонних співбесідників виказали ту думку, з якою згодні на сьогодні всі, як ми вже про це казали, окрім, може, працівників медіахолдингів. Власне, це припиняє будь-яку інформаційну війну. Цього року інформаційні канали, які лишаться в ефірі, це будуть або суто інформаційні канали самих медіагруп, їх не так багато, а дитячі, музичні та суспільний мовник. Власне, це все, що лишається. Тому про інформаційну безпеку, звичайно, це удар. Що ж, час нашої програми сплив. Дякую вам, що прийшли до нас, і дякую за прекрасну розмову. А я, шановні глядачі, з вами прощаюся. Гарного вечора. На все добре.